на 13.30 завершено 100% розбір завалів і пошуково-рятувальна операція. Загалом два під'їзди, повністю зруйновано 72 квартири і пошкоджено загалом 230 квартир в цьому будинку. Загалом кількість мешканців проживала близько 1700 осіб в цьому житловому будинку. На даний час виявлені фрагменти залишки ракети, які попередньо дають можливість для ідентифікації як надзвукову крилату ракету типу Х-22. Ця ракета знаходиться на тільки в одному підрозділі військово-космічних сил Російської Федерації, це 52-й полк бомбардувальної дальньої авіації. За час повномасштабного вторгнення керівництво цього підрозділу те саме, що дає підстави вважати, що саме керівництво цього підрозділу надавало наказ на ураження всіх цілей. Взагалом у нас проходить біля 8 підтверджених, попередньо підтверджених вражень ракетою типу Х-22, і ще 4 враження. Зараз ми проводимо додаткові слідчі дії. Готується підозра відповідно керівнику цього підрозділу 52-го авіаційного полку. Щодо цих справ, зараз ми вивчаємо питання щодо можливого об'єднання справ, які пов'язані з Дніпром, Сергіївкою та Кременчугом, з точки зору того, що там один і той самий склад може бути підозрюваних. Загалом, за нашою інформацією, біля 100 людей загинули за наслідками застосування ракет Х-22 в різних місцях. На зараз 500 місць для проживання людей є в гуртожитках. Там умови нормальні, ми там були, це Гірничного університету гуртожиток, добрий гуртожиток. Там на зараз звернулося тільки 14 осіб для проживання. Всі інші проживають чи у знайомих, чи у друзів, а також волонтери дуже багато допомагають зараз по оренді саме квартир для людей,